це нафтопереробний завод на околицях Братислави. Підприємство працює понад 60 років, належить угорській компанії і чи не цілком покладається на російську нафту. А потрапляє вона сюди через Україну трубопроводом «Дружба». Транзит пального з Росії Київ не зупинив. Контракт діятиме ще 6 років. У Кабміні неодноразово пояснювали, лише виконуємо зобов'язання перед європейськими партнерами. Але від них замість дяки у бік України останніми днями летять самі звинувачення. Словаччина не має наміру бути заручником українсько-російських відносин, а рішення українського президента означає, що словацький нафтопереробний завод «Словнафт», що входить в угорську групу МОЛ, отримає на 40% менше нафтопродуктів, ніж йому потрібно для переробки. Уряд Словаччини в унісон з угорським стали дорікати Україні чи то зупинкою транзиту російської нафти, чи то значним зменшенням обсягів прокачування. Назвали причину. У червні українська РНБО наклала санкції на російський «Лукойл». Мовляв, це і породило проблеми для Братислави та Будапешта. А непокоїтися їм є про що. Кожна з країн отримує від Росії по понад 4 мільйони тонн пального. Скажімо, режим Віктора Орбана за рахунок доходів від переробки російської нафти латає державний бюджет. У ньому немає нафти «Лукойлу», але обсяги ті самі. Угорські та словацькі уряди бідкаються, що їхні держави може спіткати паливна криза. І з цим лукавлять. Альтернативні шляхи постачання ці країни мають, аби було бажання. Віктор Орбан та Роберт Фіцо вже не раз вирізнялися прихильністю до Росії. Натомість Чехія, яка також отримує російську нафту, Україні нічим не докоряє. Європейський Союз випустив був план Repower EU, і це план поступової відмови від російських енергоносіїв, в тому числі від нафти. І там загальні інвестиції оцінювалися в 1,5-2 мільярди євро. До прикладу, Чехія, вона декларує, що вона зможе відмовитися від російських поставок уже в 2025 році. «Лукойл» – не єдина компанія, нафту якої прокачують через Україну до ЄС. Є ще щонайменше два продавці. За даними профільного видання «Нафторинок», транзит не те, що не зупинився. У липні він стане рекордним за останні місяці. На прокачуванні російського ресурсу Україна заробляє мало – приблизно 200 мільйонів доларів на рік. Натомість Кремль має куди більший виторг – до 6 мільярдів доларів. Україні потрібно вжити заходів, щоб припинити цей експорт російських енергоресурсів в ці дві країни – Словаччину та Угорщину. Тому що для нас це ніякого сенсу економічного ми з цього не маємо, я вам сказав вже. Для Словаччини та Угорщини це тільки посилення російського політичного впливу на ці дві країни, які і так є дуже проросійські. Словаччина та Угорщина вже встигли поскаржитися на Україну до Європейської комісії, але підтримкою Брюсселю заручитися не вийшло, пише видання Financial Times. Утім, ні Орбана, ні Фіцо це не зупинило. Словаччина погрожує зупинити продаж пального до України. Утім, це не загрожує ринкові. Частка словацького пального мізерна. Натомість погрози Угорщини виглядають куди серйознішими. Будапешт заблокував виділення Україні 6,5 мільярдів євро на зброю. Це кошти з Європейського фонду миру. Уряд Орбана вимагає зняти санкції з російського «Лукойлу». Угорщина з Росією розіграли таку гру, щоб залякати і звинуватити черговий раз Україну в тому, чого вона не робила, да? Залякати угорське суспільство, щоб налаштувати його проти України, це важливо, щоб а Росії вигідно, щоб угорці ще більше не любили Україну, да, ще більше блокували вступ України до ЄС. Натякає Угорщина ще на одну серйозну проблему, яку може створити Україні. Будапешт є найбільшим продавцем світла до нашої країни. Чи не кожен другий імпортний кіловат іде з Угорщини? І якщо продаж припинять, то знайти альтернативу Україні буде неймовірно складно. Але такими діями уряд Орбана може поставити і себе під удар. Адже енергетичні компанії у Євросоюзі мають бути незалежними від влади. Сергій Барбу, П'ятий канал. Треба ще місяць, і Росія перейде від штурмів до оборони. Про це каже командувач Нацгвардії. Але поки ворог досі не виснажився і може організовувати локальні наступи у традиціях перших днів Великого вторгнення. Скільки танків та особового складу кинули росіяни на наших бійців-десантників?
Яка ситуація з оточенням та проривом ЗСУ в районі селища Прогрес? І як можна збити палицею російський розвідник Зала? Огляд подій 883-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Росія не зможе постійно наступати. Уже восени ворогу доведеться стати в оборону. Принаймні, у цьому впевнений командувач Нацгвардії Олександр Півненко. В інтерв'ю агенції «Укрінформ» говорив, що ситуація на фронті складна, але й наступальні можливості окупантів мають межі. Даються в знаки і постійні високі втрати. Півненко вважає, що за місяць чи півтора ворог вже не матиме сил влаштовувати активні штурми на різних напрямках. Але поки що цих сил вистачає. Ворог продовжує сунути на Донеччині. Попри вкрай складну ситуацію, бійці 31-ї механізованої бригади ЗСУ змогли у повному складі прорватися із повного оточення частини спостережних пунктів біля селища Прогрес. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Станом на вечір середи у Прогресі перебувало зо три роти окупантів. Нині росіяни впритул підійшли до Іванівки та Веселого. Вони зараз в активній фазі бойових дій, лізуть з усіх сторін. Там, ну, я нічого слова не можу підібрати, як те, що сказати, що ними там просто кишить. І це той приклад, коли нам необхідні як можна більше засобів враження. От завести б туди десь там представників Конгресу Сполучених Штатів, щоб вони подивилися хоча б, що там робиться, і зрозуміли, наскільки нам потрібно озброєння, снаряди, інші ресурси, завести б тих українців, які сміялися у фейсбуках, що та як це так, там на кухні збирати FPV-дрон, так от показати, для чого збирати той FPV-дрон, щоб наносити враження по тих виродках, які лізуть, і якщо б не сили оборони і ті бійці, які там стоять, то лізли б вони дуже і дуже довго і далеко, не знаю, де вони зупинилися. Гарантовано зупинилася інша група окупантів. Бійці-десантники 79-ї Таврійської бригади повідомили про один із найбільших штурмів з боку ворога за весь час Великої війни. На позиції ЗСУ ворог кинув 11 панцерників, бойову машину підтримки танків «Термінатор», задіяв 45 броньовиків, 12 мотоциклів та зо 200 особового складу. Колони загарбників йшли з різних напрямків і вдало дійшли до мінних пасток від наших саперів. Російський наступ захлинувся під злагодженими артилерійськими ударами, нальотами FPV та роботою протитанкових ракет. Бійці 79-ї підбили 6 танків та 7 бойових бронемашин з ворожою піхотою. Невдалим заїзд виявився для всіх росіян-байкерів. Втрати ворога – 4 десятки двохсотих та майже стільки ж поранених. Уцілілі окупанти рятувалися втечею. Це показ для тих людей, які марять тим, що московитів там закінчиться і тому подібне. Кожен раз після цих фраз ми бачимо нові штурми з застосуванням великої кількості техніки. І тут вона прям за останній час дійсно рекордна в одному місці, в одному районі. І «Термінатор» – це та техніка, яка, по суті, світилася і вперше, і в основному це в районі Сердженського лісництва. Там були нанесені ураження і вперше. Але тут ми бачимо, що є переміщення, вони з'являються вже і тут. Або це просто додаткові поставки з Московії. Поставки з українського лісу. Або новації, яких не чекали. Бійці Сил спеціальних операцій показали, як на російський розвідник Зала полює український FPV. Але не звичайний, а багаторазовий. Не з вибухівкою, а з палицею. Олексій Пасак, 5 канал.